Hello everyone, I'm so glad to see you again. Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми з вами продовжуємо другим уроком четверту тему Let's Have a Rest. Lesson 2. Працюємо сьогодні на сторінці 76 та 77 нашого підручника. So, task 1. Work in pairs or small groups. Попрацюй у парах або маленьких групах. Write a list of activities you usually do in your free time. Напиши список тих занять, якими ви займаєтесь у вільний час. Наприклад, to train in the gym, тренуватися у спортзалі, to play football, грати у футбол, to draw, малювати, to do a project, виконувати проєктну роботу, to read books, писати, читати книги, to write letters, писати листи, to knit, в'язати, наприклад, займатися в'язанням. Okay, to speak in class, поговоріть у класі. Say which activities from the list in exercise 1 you usually do. Скажи, якими заняттями із списку номер 1 вправи ти зазвичай займаєшся and how much time you spend on them. І скільки часу ви на ці заняття витрачаєте. Наприклад, I train in the gym 3 days a week. On Mondays, Thursdays and Saturdays. Я тренуюсь у спортзалі 3 дні на тиждень. По понеділках, вівторках та суботах. I play football once a week at the weekend. I do a project once a month, раз на місяць. I read books every day. Я читаю книги кожного дня. Таким чином продовжи ці речення. Тобто необхідно скласти з цими словосполученнями, виразами, які вжиті в інфінітиві, початковій формі, якісь речення про себе. Вправа третя – listen and read. Послухай і прочитай. So, let's read the dialogue between Steve and Tom. Прочитаємо зараз діалог між Стівом та Томом. This game is fun. Let's organize a chess club. Ця гра гарна. Давай організуємо шахматний клуб. Клуб шахів. That's a great idea. Гарна ідея. We can meet at my house on Monday. Ми можемо зустрітися у мене вдома у понеділок. I'm sorry, but I can't. Вибач, але я не можу. I'm going to look after my little sister on Monday. Я збираюсь наглядати за своєю молодшою сестричкою понеділок. Ну, тобто хлопчик відповідальний, він має залишитися з молодшою сестричкою вдома. Is Tuesday okay? А вівторок підходить? No, I'm going to help my mom do the shopping on Tuesday. Ні, я збираюсь допомагати своїй матусі з покупками у вівторок. What about Wednesday? А як щодо середи? I'm going to visit my granny on Wednesday. Я збираюсь відвідати свою бабусю у середу. Have you got any plans for Thursday? Чи є у тебе плани на четвер? Oh, I can't come on Thursday. Oh, я не можу прийти в четвер. I'm going to take my music lesson this Thursday. У мене буде урок з музики у цей четвер. Then let's meet on Friday. Тоді давай зустрічатися у п'ятницю. Great. Bring your chess set with you. Чудово. Візьми з собою свою дошку для шахів. Або набір, так, для шахів. Okay, well done. Прочитай ще раз цей діалог самостійно. Вправа четверта. Read the dialogue in exercise 3, page 76 again. And complete Steve's planner. Необхідно прочитати ще раз цей діалог. І що нам необхідно зробити? Планер Стіва. Що він збирається робити в кожен день тижня. Наприклад, Monday, look after his sister. Він що, наглядає за своєю сестричкою. On Tuesday, що він буде робити? Help his mom do the shopping, так? Він буде допомагати матусі з покупками. Wednesday, що він робить у середу? Visit his granny, відвідує бабусю. Thursday, четвер, що він робить четвер? Take his music lesson. Він займається, у нього буде урок з музики. On Friday, у п'ятницю, він збирається зустрічатися з Томом. Meet with Tom. У п'ятницю він зустрічається з Томом. Ось такий розклад буде у нашого Стіва, так? Okay, well done. So, conversation lab. Task 5. Look at Kim's planner. А ось
Planner Kim. Ну, Planner мається на увазі її справи, ще чим вона збирається займатися на тижні. Ask and answer the questions about the activities she's going to do this week. Постав питання і дай відповідь на них, дивлячись на цю табличку, що вона збирається робити протягом цього тижня. І так. Is Kim going to meet her granny on Monday? Чи збирається Кім зустрітися з бабусею у понеділок? No, she isn't. She's going to meet her granny on Sunday. Is Kim going to watch a circus show on Sunday? Чи збирається Кім подивитися циркове шоу у неділю? No, she isn't. She's going to watch a circus show on Monday. So, is Kim going to go to the swimming pool on Monday? Чи збирається Кім піти до басейну у понеділок? No, she isn't. She is going to the swimming pool on Tuesday. Вона йде туди у вівторок. Is Kim going to clean the room on Tuesday? Чи збирається Кім прибиратися у кімнаті у вівторок? Тобто ми одразу даємо неправильне завдання, так, неправильне питання. У питанні є вже одразу неправильна відповідь, на яку ми даємо відповідь. No, she isn't. She is going to clean the room on Wednesday. Вона збирається прибирати в кімнаті у середу. Is Kim going to play basketball with Jane? Чи збирається Кім грати в баскетбол з Jane on Wednesday? No, she isn't. She is going to play basketball with Jane on Thursday. І останнє. Is Kim going to draw pictures on Thursday? Чи збирається Кім малювати картини у четвер? No, she isn't. She is going to draw pictures on Friday. Вона збирається їх малювати у п'ятницю. Ми з вами вживаємо вираз be going to. Kim is going to. Цей вираз перекладається як збиратися, мати намір щось зробити. Окей. Draw pictures and write a page from your planner. Ну що ж, необхідно намалювати картинки і написати сторінку свого планера. І розказати потім, так, які речі ти збираєшся зробити на цьому тижні. Тобто тобі необхідно розлініїти ось таку табличку, написати дні тижня повністю, можна 7 днів тижня, можна 5 днів тижня, і написати, що ти будеш робити у кожен з цих днів, або за прикладом Кім, або за прикладом, ось, яким ми зробили з тобою у вправі четвертій. Що збирався робити Стів у вівторок, середу, четвер і п'ятницю. Якщо ваші плани збігаються, будь ласка, запиши так само або за Стівом, або за Кім. Зроби таку ж саму табличку. А потім, коли будеш розповідати, говори I'm going to, наприклад, I'm going to clean my room on Wednesday. Я збираюся поприбиратися в кімнаті у середу. I'm going to play football on Thursday. Я збираюсь пограти у футбол в четвер. I'm going to swim або I'm going to take a music lesson, так, on Monday. Я збираюся відвідати урок музики у понеділок, наприклад. Окей, so, створи свій планер самостійно і розкажи. Я так зрозуміла, що завдання, в принципі, усним має бути. А на сьогодні все. Таким був сьогоднішній наш урок. Очікуйте продовження наших уроків на наступному тижні. А на цьому все. Goodbye. See you soon.